сьогодні до кінця дня, ось саме десь в районі 11 години, вже має бути на сайті Мінрегіону десь той наказ, де включені підприємства в другої хвилі по виділенню лімітів. Кипітівка «Енергоінвест» має бути сьогодні-завтра включений наказ Мінрегіону. Це означає, що вони зможуть отримати ліміти, і тоді вже, я думаю, фізично вони можуть включити свої горілки, щоб почати опалювальний період.